Друзі, вітаю усіх. Зараз мені звертаються мої побратими з України, які кажуть, що у багатьох людей не дуже вони розуміють функції УНА, Української національної армії, яку також вільно можна називати, писати або офіційно називати Українською народною армією, тому що народ і нація єдиний. Українська народна армія або Українська національна армія. Це не має значення, як ви будете називати. Ви вільні називати так, як вам зручніше або ближче до вашої філософії або вашого світогляду. Народ і нація єдині, тому Українська народна армія або Українська національна армія не має значення. Я хочу вам конкретно зараз пояснити різницю між підрозділами Української повстанської армії. Всі ці підрозділи, вони знаходяться за межами України, за кордоном України. Українська повстанська армія є формуванням більш рішучих дій, якщо хтось це не розуміє. Українська повстанська армія завжди за свою історію стояла на захисті українського народу та української нації від кривдників. Фізично захищала український народ, українську націю від кривдників. Не має значення звідкиля, зовнішніх або нацистів, або російських більшовицьких імперіалістів, або від внутрішніх. Завжди Українська повстанська армія, повторюю, фізично захищала народ України, українську націю. Тому закордонні частини Української повстанської армії збираються продовжувати цю традицію. І закордонні частини Української повстанської армії – це є організація парамілітарна за кордоном України, тому що Україна окупована промосковською нечистю, це організація більш рішучих дій. Такі саме дії Українська народна або Українська національна армія на території України виконувати не може, тому що вас всіх там просто переб'ють, вас фізично знищать. Тому закордонні частини Української повстанської армії підрозділом, котрої є один з головних і важливих підрозділів під назвою «Таємна екзек'юта», це є створення української діаспори за кордоном могутньої, багатої, розумної української діаспори. Зрозуміло. Українська народна армія, її підрозділи, її 5 легіонів, які зараз в стадії формування. Українська народна армія, як хочете, можете називати. Це організація, яка буде робити більш офіційну частину роботи по відстоюванню інтересів української нації, по захисту громадських діячів, яких намагаються пресувати, яких намагаються дискредитувати, яких намагаються ця корупційне шобло, озброєне так званими правоохоронними органами, намагаються позбавитися. Завдання Української національної армії – допомога тим, про кого держава вже давно забула, це сім'ї загиблих на фронті. Це сім'ї загиблих під час Революції Гідності. Завдання Української національної армії – об'єднання, насамперед, об'єднання людей різних формацій, різних партій, різних громадських об'єднань для того, щоб був народний резерв по швейцарському принципу. Немає значення, якщо ваш світогляд дещо відрізняється. Немає значення, якщо ваші плани відносно розбудови України там в якомусь економічному або соціальному плані відрізняються. У нас одна задача. У нас одна задача – позбавитися колаборантів російського агресора в Україні. Бо ці колаборанти, вони продовжують тихою сапою те
діло, ту справу, яку розпочав Путін у 2014 році з анексацією Криму. Вони продовжують пограбунок і знищення української держави, не зважаючи на всі свої гасла. Вся діяльність направлена саме на це. На накрасти, втекти, а ви там далі виживайте як хочете. Я думаю, з цим погоджуються усі абсолютно, не зважаючи на те, якою мовою ви розмовляєте, не зважаючи на те, до якої партії або політичного об'єднання ви відноситеся. Якщо ви тверезо думаюча людина, я думаю, що ви просто не можете з цим не погодитися. Тому задача Української національної армії, парамілітарної організації, об'єднати людей в структуру, яка буде готова до будь-яких розвитку будь-яких подій в Україні. Ми не будемо більше якимись окремими групками, які будуть одне на одного дивитися і витрачати час замість того, щоб робити корисну справу, наприклад, захищати територію України, захищати, може, якісь державні будівлі, да? Або блокувати шлях втечі злочинців та їх колаборантів. Замість цього ми будемо всі стояти і з'ясовувати, хто з нас кращий революціонер або хто з нас там кращий ветеран війни. Саме це хочуть олігархи, служки Кремля. Ми це не дозволимо їм мати. І головний принцип, чим відрізняється цей рух, який я започаткував, який я запропонував українському суспільству, ми є зоною вільною від брехні. У нас нульова толерантність до брехні. Ми не використовуємо брехню. Якщо ми не можемо сказати десь правду, тому що якщо ми скажемо правду, ми викриємо ідентифікацію людей і їм буде загрожувати небезпека, тоді ми кажемо просто, що ми не можемо озвучити якусь приватну інформацію чи ще що, тому що це загрожує безпеці членів нашої організації. Все. Але ми не брешемо, ми нічого не вигадуємо, у нас все прозоро. Ми все показуємо прозоро і ми вчимо наших членів організації, що ми свободні від брехні, до котрої щоденно цієї брехні звикли всі. І всіх привчили, що треба збрехати для того, щоб було краще. Я думаю, що ви вже впевнилися в тому, що краще не буде. І брехня продовжує заважати будь-яким конструктивним подіям або процесам в Україні. Люди, які навчилися у росіян брехати в засобах масової інформації, да, на сторінках соціальних мереж, ви це бачите. Люди, які поливають інших лайном, навіть ніколи в житті їх не бачивши, це є різновид брехні, це все ця московська брехня, від якої страждає, продовжує страждати українське суспільство. Українська народна армія, Українська національна армія, це є парамілітарні підрозділи, які ні в кого не питають дозволу на самоорганізацію, бо це є право українського народу згідно Конституції України і навіть не зважаючи на Конституцію України. Це є право, яке ніхто не має права позбавити патріотів, націоналістів, людей, які мають Україну в серці, справжню, сучасну, чесну, вільну від брехні. Тому Українська національна армія – це парамілітарна організація, яка служить для того, щоб ніхто з порядних людей не відчував себе на узбіччі, щоб ніхто з порядних людей не витрачав час на маячню, якою є якийсь різновид брехні, наприклад, передавання далі якийсь пліток, відволікання на те, що там в Росії, як там в Росії, чи як там в Америці, чи ще. У нас стільки роботи, у нас просто немає часу сідати і розважати себе плітками. Для цього існує і формується Українська національна армія. Вона буде складатися з 5 легіонів. Перший – Львов, другий – Київ, третій – Дніпро, четвертий – Одеса і п'ятий буде знаходитися в Харкові, штаби відповідні. Зрозуміло, да? Ті, хто думає, що якщо ви вступите в лави УНА, ви будете, так, ви будете проходити вишкіл, який пов'язаний з тим, що ви повинні знати, як поводитися зі зброєю у випадку, якщо війна дійде до вашої домівки. Ви повинні знати, як поводитися зі зброєю, ви повинні знати, як виконувати і віддавати накази, ви повинні навчитися тактиці сучасного
бою для оборони, насамперед для оборони своєї батьківщини. Але ті, хто думає, що вони війдуть в УНА і почнуть виконувати якісь вироки Українського народного трибуналу, ви дуже сильно помиляєтесь. Ви не будете це робити, ніхто вас так підставляти не буде, навіть якщо у вас є бажання це виконувати. Якщо у вас є бажання стати на сторону справедливості, будь ласка, ви повинні ні в який Українській національній армії не вступати, ніде на Фейсбуці не світитися. Ви повинні мені особисто писати, і я буду вести з вами розмову, і ми будемо перевіряти ваш бекграунд і потрапити в підрозділи таємної екзек'юти, повторюю, дуже важко, і стати повноправним членом цього підрозділу можна лише через праву, а не подавши анкету. Ми не приймаємо анкети, ми приймаємо вірність. Підрозділи таємної екзек'юти. Підрозділи таємної екзек'юти – це не є якась махновщина, це не є якась там суд лінча, як хтось думає. Ні. Підрозділи таємної екзек'юти будуть виконувати лише судові вироки. Ці судові вироки будуть в процесі судовому з'являтися. Цей судовий процес буде виконувати, впроваджувати Український народний трибунал, для формації котрого було відповідне рішення першого національного українського конгресу. Буде працювати Народна прокуратура під назвою Конституційно-кримінальна комісія. Буде також працювати розвідка закордонних частин УПА, яка буде збирати інформацію на підозрюваних. Буде працювати також таємна екзек'юта, яка буде теж, скажімо так, слідчим органом першого ступеню, коли треба поставити, наприклад, якусь наружне спостереження чи ще щось. Це теж можуть підрозділи таємної екзек'юти брати в цьому участь. Ця інформація збирається і передається Конституційно-кримінальну комісію. Це все відбувається за кордоном. Не треба нічого там шукати і проситися, чи ще щось. Деякі діячі, деякі люди з України можуть допомагати, але лише допомагати. І деталей, і загальної картини вони знати не будуть. Це все для того, щоб була безпека. Безпека людей насамперед. Ми не повинні недооцінювати ворога, який вже знищує добровольчий рух. На повні оберти. Вже пройшло 4-4,5 роки після революції. Вони повністю вже оговталися. Вони повністю знову вони впевнилися в своїй повній безкарності. І ця машина, цей маховік, ці Луценки, Матіуси, під, звісно, наглядом Порошенка та Авакова, вони продовжують цю свою діяльність. Хто це ще не зрозумів, мені просто шкода цих людей за їх слабенький розумовий розвиток. Ну, до деяких доходить через розум і логіку, до деяких доходить через їх дупу, коли їх дупу прижме. То така справа. Повторюю, закордонні частини Української повстанської армії з підрозділом таємної екзек'юти будуть саме тим фідбеком, саме тим зворотнім зв'язком з державними службовцями України, не цивільним населенням, а з державними службовцями, і не з усіми, бо державні службовці, які все роблять по правилам і по закону, до них ніколи не буде ніяких претензій, вони ніколи не потраплять в поле уваги таємної екзек'юти. А саме ті, які порушують закони, які планують кримінальні дії, і при цьому використовують закон, конституцію та повноваження, надані народом для того, щоб їх не можна було покарати, саме ними будуть займатися закордонні частини Української повстанської армії, які фінансуються та організовуються діаспорою України. Тому що діаспоряни вже втомилися давати гроші, допомагати і сподіватися, що буде наведено лад в Україні. Цей лад явно наведено не буде без допомоги діаспори. Діаспора могутня, діаспора багата, в нас технології, в нас знання, ми не залишимо своїх співвітчизників. Співвітчизники можуть формувати підрозділи Української національної армії як народного резерву по швейцарському як би знаці, але в
діях прямого народовладдя, які сфокусовані на покарання злочинців, підрозділи Української народної армії приймати не будуть. І це взагалі окрема організація. Хоча нас об'єднує єдина ідея, єдині засади. Принципи: напад на одного члена організації є нападом на всіх. Жодного члена організації цій так званій фейковій правоохоронній системі ми видавати ніколи не будемо. У нас буде свій суд честі. І лише людина, яка буде її з ганьбою, якщо ми поженемо когось з наших лав, тільки тоді цією людиною можуть займатися якісь інші інституції та органи. Той, хто в нашій організації, ми заявляємо прямо, що ніякі злочинні організації у вигляді МВС України або прокуратури Генеральної України з усіма її підрозділами, включно військово, чіпати, займатися чи ще щось робити не можуть, тому що вони є злочинцями, тому вони не мають такого права, хоча згідно бумажок та інструкцій вони його мають. Але морально людського права вони не мають це робити. І тому наша організація буде захищати кожного члена. Але щоб бути членом нашої організації, треба розуміти засади політичні та філософські. Треба мати бажання позбавитися від пліток, від чуток, від того, що не є головним. Треба проявити бажання навчитися логічному мисленню. Треба проявити бажання перестати брехати і позбавитися від брехні своєї щоденної, дрібної якоїсь чи ще чогось. Це треба все позбавлятися, щоб потім не було здивованих очей, коли вам скажуть: вибачте, шановний, але ви за своїми етичними стандартами та рівнем своєї морального розвитку не відповідаєте вимогам організації. Думаю, що всім все зрозуміло. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.